Доброго ранку. Доброго ранку. Я Валерій, це Юля. Скажіть, будь ласка, ну всі слідкували за подіями вчора в Верховній Раді. Зроблено величезний крок. Ваш прогноз, скільки ще можна очікувати? Який вихід ще відсоток депутатів провладної партії можна очікувати до більшості нової? Ну, ви знаєте, є інша новина, є інформація, що ночі, вночі відбулися між лідерами опозиції і Віктором Януковичем за участю трьох міністрів європейських, які в нас залишилися на ніч, і тим теж допомогли нам дуже серйозно. В тому, що є згода на те, щоб провести, по-перше, дострокові вибори президентські в цьому році, наприкінці цього року. По-друге, проголосувати повернення до Конституції 2004 року протягом двох, фактично, діб. І протягом 10 діб проголосити новий склад уряду. Якщо ця інформація підтвердиться, а вона дуже-дуже з достовірних джерел, то це означає, що ми вийдемо в новий етап взагалі вже співвідношення виконавчої влади, законодавчої влади в Україні до кінця цього року. Тут вже буде дуже суттєво, щоб ми сформували не ситуативну більшість, а вже фактично сформована. І якщо ви хочете спитати в форматі вчорашнього дня, то просто не доїхали до парламенту, де ще два десятки депутатів регіоналів, які готові виходити і створювати більшість. Щодо вашої інформації, Янукович таки впевнений в своїх силах і його проросійські радники, скажімо так, що він зможе отримати якусь ще більшість на наступних виборах, чи це просто його загнали в кут? Ні, я думаю, що це вже зрада приниження. Я не вірю в те, що Янукович зовсім позбувся своїх мрій про обрання на наступний термін, але це, безумовно, його рішення. По станом на вчора у нас були дуже достовірні джерела з Росії, що Росія фактично відмовляється від підтримки Януковича. Дивимося, це відкроється десь за тиждень. Кінцево ми побачимо позицію, але станом на вчора, перед ніч, у нас були сигнали з Росії, що там прийнято рішення відмовитися від підтримки Януковича. Подивимось. Інна Гермівна, скажіть, будь ласка, от ми говорили вже, всіх шокує, глядачі питають, говорили, що і Тігіпко робив гучні заяви вчора. На вашу думку, чого його не було? У мене є інформація, що він був в переговорах весь день. В переговорах щодо глобального формування, тому що ви розумієте, що в групі Тігіпко досить багато людей, і після того, як вчора була заявлена його позиція, досить багато депутатів фракції регіонів проявили ініціативу приєднатися до групи Тігіпко. Подивимось, як змінилася позиція за ніч. Я думаю, що ця група вийде в активну політичну позицію буквально сьогодні-завтра. Пані Інно, зараз дуже великий накал емоцій в українців. Вони вчора дуже агресивно були налаштовані після того, як декілька годин засідання в Верховній Раді не відкривалося. І, звісно, що для цього не вистачало парламентської більшості. Але до цього часу, поки не зібралися депутати, можна ж було скласти певні якісь директиви або законопроекти, які можна було активно проголошувати і за них голосувати вже на час наявності депутатів. І ще один факт, те, що ви сказали всі депутати, що будуть цілодобово знаходитися в парламенті, а потім до 10-ї години оголосили про саме перерву. Чому так сталося? Ну, по-перше, давайте будемо розуміти, що вчора фактично ми зробили неможливо, тому що зранку було заявлено про те, що засідання Ради не буде. І величезна кількість депутатів, які приїхали до Києва, просто розвернулися і полетіли чи поїхали додому. Рішення про те, що буде на 15-ту годину скликана сесія, було прийнято біля 12:30. Зрозуміло, да? Що просто величезна кількість людей, просто фізично. Хтось повернувся зовсім пізно, тоді, коли ми вже отримали цю більшість в Раді, а хтось взагалі не встиг. Тому що, наприклад, із Сходу дуже тяжко повернутися до центру
бо не літають літаки, дороги перекриті і так далі. Тому ми ж не мали можливості, знаєте, руками там голосувати. Спочатку, коли в Раду не могли налаштувати, і щось там весь час ламалося, думали, що будемо голосувати руками, але після того сказали, що ми не можемо демонструвати таку ж неповагу до регламенту, як це демонструвала стара більшість. Тому ми чекали, поки не з'явилися дійсно ці голоси. І тут можна обурюватися, але це реалії життя, і те, що вчора було зроблено, це, знаєте, під куполом цирка зробили. Що стосується того, чи можна було розробити всі документи, вони всі розроблені. Але оскільки дуже ситуативна була вчора більшість, величезна кількість депутатів сказали, що вони мають інформацію, що значно більше буде регіоналів на сьогоднішній день за Конституцію 2004 року і за інші питання, які були внесені в пакет голосувань. І вони хочуть, щоб ці люди теж приймали участь в цих голосуваннях. Ну, фактично, йде мова про нову конструкцію Верховної Ради наперед. Тобто найближчі... Перепрошую. Тому вчора ми мали величезну кількість переговорів і наприкінці... Так. Загубився зв'язок, напевно, так? Так. На жаль. Спробуємо зараз ще зателефонувати. Так, тут, ну, звичайно, підкреслюю, багато радикальних повідомлень. Після розстрілу Чаушеску в Румунії все налагодилося. Пишуть наші для... Ну, такого багато, дуже, дуже багато таких повідомлень. Оце ситуація зараз в суспільстві. Ну, ж таки, не потрібно ще, будь ласка, толерантно ставитися до тієї інформації, яка потрапляє до мережі. Її, знову ж таки, потрібно перевіряти і, знову ж таки, оновити інформацію через 10-15 хвилин, тому що дуже багато спростувань на рахунок того, що Вадим Тітушко поблизу Білої церкви стоїть теж на кордоні, який створили самооборонці. Вона не підтвердилася, і це стосується будь-якої інформації. Інна Геремівна, тобто ми зрозуміли, що найближчим часом можна очікувати зміни керівництва Верховної Ради, так? Да, я думаю так. На превеликий жаль, при всій моїй повазі до пана Рибака, він сказав, що він перестав бути спікером Верховної Ради, він став спікером окремої групи депутатів, це неможливо далі так працювати. Пані Інно, мене цікавить от що. Справа в тому, що на даний момент дуже низький рівень довіри навіть до діючих депутатів, незважаючи на те, що це, можливо, фракція або партія там опозиційна або ж провладна. Скажіть, будь ласка, ви готові до того, що, можливо, потрібно буде зараз максимально все зробити як депутат скликання 7-го Верховної Ради, але, можливо, не потрапити до наступного? Для мене взагалі ніколи це не було питанням. Ви ж пам'ятаєте, це команда «Зимового покоління», коли я була мажоритарником, який міг елементарно знову потрапити до Верховної Ради, але ми зробили проєкт, яким намагалися суспільству запропонувати новий тип політики. Для мене це взагалі не є цінністю мандат. Для мене є цінністю робити справи, ті, які треба робити. І зараз вже я так відчуваю, що моя мрія, що план розвитку країни, який ми написали і презентували суспільству в 2005 році, може так статися, що він почне реалізовуватися майже через 10 років. Але ви, можна назвати вас, ну, дійсно унікальним політиком. Ви вийшли з лав партії регіонів, були дуже активним представником партії регіонів. І водночас зараз, от, за декілька місяців, ваш рейтинг зріс в очах і ваших колишніх прихильників, і, скажімо, і тих, хто вами не захоплювався. От чим ви це пояснюєте? Тим, що ви говорите, ну, намагаєтеся говорити правду, і наші глядачі, знову ж таки, вас питають, чи готові ви стати президентом України? Ні, я на цих виборах категорично не буду приймати участь в президентських виборах. Я це заявила зразу з виходом з партії регіонів. Я вважаю, що на цих виборах повинен отримати перемогу представник опозиції, який і заявлений як представник. Хто це буде, будемо дивитися по тієї людині, яка буде мати найбільшу підтримку. Я впевнена, що опозиція повинна вже в першому турі пред'явити єдиного кандидата, того кандидата, який буде мати найбільший рейтинг і найбільшу підтримку, і всі повинні спрацювати на цього кандидата. За таких умов, я впевнена, що він має можливість в першому вже турі отримати перемогу. Це треба зробити, і це буде правильно. А там далі покаже життя.
Інно Германівно, основна причина, якою називають, що проблеми в країні відбулися із-за того, що у депутатів і взагалі власті мущих є вседозволеність, але нема і вони залишаються некараними. Скажіть, будь ласка, чи готові депутати на даний момент все-таки позбавитися тих прав, а саме депутатської недоторканності, задля того, щоб зробив якийсь кримінал, сів у тюрму? І відповідальність, врешті-решт, все-таки має приходити за тими вчинками, які відбуваються не в правовому колі? Ви знаєте, я думаю, ви знаєте, що я весь час була за зменшення кола депутатської недоторканності. Ну, в будь-якій країні є депутатська недоторканність, щоб політик мав право вести себе більш рішуче і сміливо, ніж всі інші. В нашій країні ця депутатська недоторканність означає абсолютну безкарність. Але доти буде президентом Віктор Янукович, навіть торкатися питання депутатської недоторканності не можна. Тому що ми знаємо історію диктаторських режимів. Муссоліні свого часу на хвилі популізму добився того, що було скасовано депутатську недоторканність, і за 4 місяці 2/3 парламенту було посаджено в тюрму. Доки президент Янукович буде президентом, ми не маємо гарантії, що не буде спроб повернутися до диктатури. Це я кажу прямо, відверто. І щоб ми не думали, що ми вже зламали хребет назавжди потугам переписати всю країну під одну людину. Ми повинні будемо на цьому етапі до зміни президента України зробити все, щоб на лаву підсудних в суді попали всі, хто винен в вбивствах людей, в тортурах, в знущаннях, в операції, фактично, яку ми бачили по зачистці всього громадянського складу України як такої. А з президентом будемо розбиратися далі. Але я впевнена, що ми повинні ще і підготувати абсолютно нову конституцію абсолютно нової країни. Заснувати країну і навіть змінити назву. Це повинна бути, може, Республіка Україна чи інша назва, тому що, на превеликий жаль, дозвольте трохи містики, День Незалежності України 24 серпня – це сатанінський день. От треба було так заснувати країну в той день, який по кармі несе безкінечні муки країні, яка заснована в цей день. Тому нам треба буде ще виконати величезну функцію зміни Конституції, зміни суспільного ладу в країні і перезаснування країни, щоб ми отримали нове дихання, щоб ми мали впевненість, що ще десятки і сотні років наші нащадки будуть жити в країні з гордою назвою Україна. От у мене питання особисто, скажімо так. Скажіть, будь ласка, як буде розвиватися ситуація на Харківщині, на Дніпропетровщині, на Донбасі, Крим. Там, де підтримують діючу владу, все ж таки. Ну, багато хто не підтримує, але більшість підтримує. Ваша думка з цього приводу? Як там працювати? Це не ви чудове питання задали. Як там працювати? От думка в мене одна. Там працювати. Крім того, ви назвали різні абсолютно регіони. Дніпропетровськ продемонстрував величезну підтримку демократизації країни. І зараз, і раніше Дніпропетровськ, Запоріжжя – це регіони, які вже продемонстрували, що за жодних умов вони не хочуть бути пострадянськими, цапковими. Що стосується Харкова, Луганська, Донецька і Криму, там теж різна ситуація, але оскільки ми будемо переходити до Конституції 2004 року, і це безумовна вимога, то парламент буде фактично перепризначати, на превеликий жаль, разом з президентом, але перепризначати всіх абсолютно губернаторів і всю місцеву владу. І таким чином перше, що треба буде зробити, це, наприклад, в моєму Харкові, позбавитися цієї кримінальної гопа-депавської групіровки і розпочати розслідування тих кримінальних справ, якими залило Харків, і прямі вбивства посередині міста, де всі знають, хто вбив, як вбив, куча свідків, всі знають, хто направив цих вбивць з керівництва міста, і при тому ніхто цього не розслідує. Тобто там величезна робота.
Люди повинні побачити, що центральна українська влада починає думати про людей Сходу і Півдня, як про громадян, і починає захищати цих громадян. Цих громадян ніколи ніхто не захищав. Їх в рабському стані, як намагалися тримати весь час, так і думали, що будуть тримати завжди. Їм треба допомогти. Тим паче, що, ну, наприклад, у Харкові, там 300 тисяч студентів. Як ви думаєте, якщо їм задати питання, за якими правилами вони хочуть жити? За правилами Совка і путінської Росії, чи за правилами європейськими? Я думаю, відповідь ясна, да? Зрозуміло. Так оцим людям і цим дітям, і їх батькам треба допомогти відчути себе вільними людьми, які прямо впливають на місцеву владу і вимагають від цієї влади жити за законами громадянського суспільства. Тоді все буде в порядку. Там величезна робота повинна бути зроблена. І я впевнена, що ми це зробимо. Не швидко, але зробимо. Дякуємо. Інна Богословська, народний депутат України. Інна Германівна, дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Дякую.